Пані Наталі, ну, власне, є про що поговорити. КНДР проти України і загалом дуже багато складових цієї теми, але очевидно ось, з чого Південна Корея викликала сьогодні на килим посла Росії, ну, зокрема, аби розпитати, що за справа і, власне, з чим пов'язане таке розгортання військ Україні. Ясно, що Південна Корея має, ну, свої інтереси в тому, аби північно-корейське військо не було навчено, не отримувало додаткового досвіду. Але яка ситуація? Розкажіть, що це для Росії, якими наслідками політичними обернеться, ну і, власне, для самого КНДР в тому числі. Насправді, дійсно, ми зв'язані однією проблемою на сьогодні із Південною Кореєю, тому що залучення Північної Кореї, воно міняє баланс сил і баланс взагалі безпековий на Корейському півострові. Насправді, Південна Корея довгий час покладалася на Росію, як на країну, яка стримує Північну Корею у її розвитку ядерної програми. Відповідно, активне залучення Північної Кореї до війни, воно міняє взагалі ставлення Південної Кореї і до цієї ситуації, яка розвивається. Тому що є ризики. Перше, звісно, Північна Корея, вона під санкціями. І Росія разом з Китаєм, як постійні члени Ради безпеки ООН, свого часу підтримали усі санкції, які були стосовно цієї країни, зокрема те, що стосується експорту, імпорту зброї, передачі технологій. Але на сьогодні ми бачимо, а не тільки ми, Південна Корея бачить, що Росія руйнує повністю цю міжнародну систему стримування, яка важлива для неї самої, і не тільки закуповує зброю, але й є великий ризик, що вона у відповідь на закупівлю зброї надасть технології, критично важливі для Північної Кореї, що стосується ракет, що стосується підводних човнів, супутників. І це дуже серйозно посилить технологічні можливості Північної Кореї, а відповідно створить загрозу для самої Південної Кореї. Це перше питання. Друге питання – відпрацювання на полі бою. Звісно, у тієї зброї неякісної, неважливо, але яка важлива для самої Північної Кореї. Тобто те, що за даними наших розвідок на окупованих територіях були виявлені інженери, які допомагали, так би мовити, росіянам там використовувати певні установки. Вочевидь, вони надали Росії не тільки самі ракети, але й установки пускові. Це говорить про те, що з допомогою Росії на полі бою Північна Корея буде посилювати свої технологічні можливості зброї, яка потім може бути використана цілком проти Південної Кореї. І насправді, коли почалася взаємодія обміну зброєю, і коли було підписано договір у червні місяці, ви пам'ятаєте, що південнокорейський президент, очевидь, ми говорили в наших ефірах, південнокорейський президент сказав, що відповідь Південна Корея теж піде на інший крок і надасть безпосередньо Україні летальне озброєння. І тут потрібно нагадати, що Південна Корея нагадати. Так, Південна Корея є одним з найкращих експортерів в світі, входить в десятку, і в неї є лінійка усіх необхідних Україні видів озброєння. Більше того, воно абсолютно співставне і взаємодіє з натівським озброєнням, тому що Південна Корея працювала із НАТО, і Сполученими Штатами Америки, за їхніми ліцензіями. Відповідно, це б нам дуже підійшло, і ми неодноразово зверталися за допомогою, ну, принаймні, хоча б системи ППО. Але Південна Корея дуже довго і досі стримує себе, тому що вона сподівалась і сподівається ще, що от оця можливість вказати Росії, що вони нам нададуть у відповідь Україні зброю, вона буде стримати Росію від більшої підтримки Північної Кореї. Але ну, це були такі сподівання, тому що у випадку з Росією сподіватися на те, що вона буде якось реагувати на якісь червоні лінії, які її малюють, і вона буде вести себе відповідальний міжнародний гравець, чи як відповідальний член постійної член Ради безпеки ООН, ну, ми ж розуміємо, що це марно, ми це відчули на собі. Вочевидь, Південній Кореї, їхній владі потрібно пройти через цю трансформацію, з огляду на свої і політичні певні такі речі, які є всередині країни, і з огляду на те, що ситуація міняється, їм потрібно міняти свої підходи. Тобто, як ми бачимо, дійсно Південна Корея на сьогодні перебуває в такій складній ситуації, тому що їй потрібно тепер вибудовувати новий підхід. Виклик посла
Це, вочевидь, чергове попередження про те, що, по-перше, Південна Корея абсолютно не сприймає цю взаємодію. Інше питання, можливо, що знову-таки Росії було передано, що Південна Корея зі свого боку буде більше допомагати Україні, але я думаю, що поки що це буде на рівні розмов. Є багато факторів, які ще поки що стримуватимуть Південну Корею від безпосередньої допомоги Україні. Звісно, нехай би Південна Корея тоді включилася також в цю всю історію, тому що, ну, і більше трохи включився Захід, звісно, тому що історія от в чому, що, до прикладу, ракети КНДР, які летять по Україні, вони, на секундочку, оснащені західними компонентами. Ну, і про це говорить наш міністр Сибіга і каже про те, що, ну, це свіжо вироблені західні компоненти, які були знайдені у збитій ракеті КНДР в Україні. То про що ми ведемо мову? Ну, то де якесь посилення санкцій, де про перекриття якихось контрабандних поставок, чорних торгівельних шляхів в тому числі, якщо от ми знаходимо такі речі, західні компоненти в північнокорейських ракетах. Безумовно. І насправді ми ведемо оцю мову вже досить давно з нашими західними партнерами. Тому що, наприклад, в Україні працюють експерти, які досліджують похідні і шахедів. І Україна неодноразово зверталась до західних партнерів, вказувала те, що в шахедах іранського виробництва дуже багато складових основних. Якраз західного виробництва. Потім виявилося, що у північно-корейських ракетах, а Північна Корея перебуває під там таким пресингом санкцій, що всі думали, що вона не дихає, навіть ця країна. А виявляється, ні. І більше того, дійсно, міністр вказав, що за всі ці мікроелементи необхідні для ракет, вони закуплені буквально, наприклад, у 23-му році. Мова не йде про якісь закупівлі, які були колись зроблені. Мова не йде про те, що ці ракети лежали там з давніх часів. Ні. Ці ракети виробляються і продаються Росії. Те ж саме ми бачимо з вами і з російською зброєю, тому що аналогічно наші експерти вказують західним компаніям на те, що основна частина основних елементів для ВПК в Росії виробляється якраз в західних країнах. І, відповідно, до цього потрібно ставитись не тільки з там застереженням чи, можливо, з погрозами введення санкцій. Проти цього має бути проведена дуже серйозна боротьба, тому що це загроза для України на нашому етапі нинішньому, коли кожен день страждають і цивільні, і військові, і інфраструктура. Але це обертається, як ми бачимо, також проти самих західних країн або їхніх союзників. Пані Наталія, а коли говорити про те, наскільки самовільний у прийнятті рішення Кім Чен Ын, тому що багато говорять про Сі Цзіньпіня як наставника, скажімо, як приклад поведінки і таке інше, яка роль зараз взагалі Сі Цзіньпіня у всій цій історії посилення відносин і ось такої співпраці між Росією і КНДР? Треба зазначити також, що Сі сказав про готовність Китаю разом із КНДР захищати мир у регіоні і світі. Так от, чи бачиться китайському лідеру, що, ну, це, власне, про мир, про те, що про захист миру? Як ми бачимо, Китай вибудовує тісні відносини з тими країнами, які ведуть себе агресивно в світі. Китай теж саме говорить, зокрема, от буквально недавно було і щодо Росії, про те, що вони будуть разом будувати мир для всього миру, для всього світу. Тобто, на жаль, та Китай веде подвійну гру. З одного боку, він пропонує мирне врегулювання так званого української кризи, як він називає. З другого боку, він серйозно посилює Росію з одного боку усіми можливими засобами. І останнім часом мова йде не тільки про товари подвійного призначення, а також і окремі елементи військового призначення, підтримка військово-промислового комплексу. Що стосується Північної Кореї, то Китай мовчазною своєю згодою, а можливо не зовсім мовчазною, він також погодився на те, щоб Північна Корея допомагала Росії. Тому що на всіх зустрічах, які проводилися російськими високопосадовцями, Шойгу на посаді міністра оборони, Лаврова як міністра закордонних справ, потім Путіна і Кім Чен Іна. Тобто це все, що передувало нинішній взаємодії і їхнім посиленню їхнього військового співробітництва, були присутні китайські представники там під різним приводом якихось свят, святкувань, парадів тощо. Але очевидно, що вони, будучи дуже близькі до Північної Кореї, маючи дуже серйозний вплив на Північну Корею, вони свідомі того, що відбувається між двома країнами. І в той момент, коли Китай сам не хоче підставлятися
під вторинні санкції, під західні санкції. Очевидно, що він не проти того, аби Путіну, який потерпає від нестачі живої сили, зброї, допомагала Північна Корея, які вже, можливо, зайві санкції абсолютно не загрожують. І більше того, за інформацією, яку я маю, із моїх джерел, Білоусов буквально нещодавно перебував з візитом у Китай, де він, серед іншого, просив про підтримку Північної Кореї. Тобто, якщо міністр Китай не можна... Російської Федерації, мається на увазі. Так, яка розміщує Північної Кореї, північнокорейських солдат, які будуть воювати проти України з амуніцією необхідною. З огляду на те, що сам Китай не хоче бути замічений у цій взаємодії безпосередньо з Росією. Росія намагається залучити Китай до підтримки Північної Кореї, і потім би оця амуніція, вона йшла б як північнокорейська через їхню територію. Тобто з огляду на те, що і Росія, і Китай мають кордони із Північною Кореєю, і очевидно, що якось відслідкувати або впливати на взаємодію, що передається, що відправляється в яку країну, дуже важко. Ми бачимо, що наші партнери західні абсолютно не вжили ніяких заходів для того, щоб якось ці взаємодії зашкодити. Більше того, в них небагато механізмів, щоб впливати на цю всю. Я хотіла тут поточнити про ці механізми. Ви сказали про те, що КНДР ну фактично задушена санкціями, якими тільки можна. А є ще варіанти, як покарати, як не дати фізично вступити у війну російсько-українську? Що на що ще спроможний Захід? Ну от в контексті інструментів і функціонал. Ну, насправді, дивіться, всі санкції, вони приймаються з одного боку через Раду безпеки ООН, де Росія і Китай блокують ці санкції. Останнім часом вони блокують стосовно Північної Кореї загалом. Тобто на такому міжнародному рівні їх не можна вести. Їх можуть вести наші партнери стосовно компаній, які будуть виявлені там російських, китайських, якихось ще північнокорейських, інших, які допомагають, наприклад. Але ми з вами проговорили, що потрібно дуже серйозно слідкувати не за тим, як ви ще раз накладете якісь санкції, а за тим, як ці санкції, які вже є, і тими чи іншими країнами виконуються. І більше того, як ваші компанії, тобто західні компанії, впливають на те, що їхні елементи, їхня продукція, вона потрапляє до Росії, до Ірану, до Північної Кореї. Тобто зараз потрібно працювати над цим. З одного боку, з другого, ну, ми бачимо, що перешкодити, наприклад, залученню північнокорейців немає методів. Це, на жаль, такий процес, де Росія абсолютно на сьогоднішній день не така країна, на яку можна впливати, але все-таки потрібно взаємодіяти більш тісно і західним країнам, і Південній Кореї, для того, щоб, по-перше, відслідковувати дані, розвіддані. По-друге, якщо буде якомога більше втрат для північнокорейців, які поступово будуть потрапляти на фронт, і буде сильна інформаційна кампанія проти армії Північної Кореї, і сильний пресинг, і пропаганда знецінення. Тому що ви бачите, наприклад, через те, що Північна Корея є закритою, ізольованою країною, ми з вами читаємо дуже багато даних, наприклад, про те, що це дуже велика армія, про те, що проти нас йде там спецназ, який найсильніший в світі. Але насправді ніхто не перевіряв цей спецназ. І з 53-го року вони були виключно закриті в межах своєї країни і займалися тим, що копали окопи чи там підземні сховища для їхніх заводів, чи, наприклад, займалися якимись відбудовою будівель тощо. Ми не можемо оцінити, на жаль, не можемо, ми будемо Наталя. Але ну так, і але... таке підсилення інженерне російським військам, воно, звісно, може згодитися в нагоді. Ми прекрасно це розуміємо. Прошу, буквально безумовно. 10 секунд у нас, я вас відпускаю, пане. Безумовно, ми маємо оцінювати справжні ризики від цієї взаємодії, не перебільшувати і, звісно, не применшувати. Ну і Захід має включитися в протистояння, тому що Україні дуже важко протистояти в вісі зла, яка складається вже далеко не з однієї ядерної країни, а з декількох країн, які її серйозно посилюють. Ну і буквально на цьому буду вам дякувати. Спасибі величезне, що ви долучилися, і за ваші коментарі. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістриня зовнішньої політики, була нашою гостею. Дякую вам величезне.